Китай і Тайвань вперше з 1949 року почали переговори. Офіційний порядок денний перемовин не оприлюднювали, і зустріч оцінюють як репетицію з налагодження довіри між сторонами. Китай вважає Тайвань частиною своєї території і висуває офіційні претензії до нього. Тайвань же називає себе Китайською республікою і формально претендує на ту саму територію, що й комуністичний уряд у Пекіні. Хоч головною темою цих перемовин не називають, вони зосереджені на питаннях торгівлі. Зокрема, Пекін хоче, щоб Тайвань ратифікував угоду, яка б дала змогу вести різноманітний бізнес на території один одного. Китай схвалив угоду більш ніж 6 місяців тому. Утім, у Тайвані досі триває законодавча тяганина через побоювання суспільства потрапити в залежність від гігантського сусіда. Після громадянської війни 1949 року стався політичний розкол між материком Китаєм та Острівною Республікою Китай, сучасним Тайванем. Пекін і досі відмовляється офіційно визнавати його самоврядність.